Щиро вітаю вас. Прийшов магазин АТБ. Нагадаю, я проводив опитування, в якому магазині зробити огляд вин до Пасхи, аби ви знали, де купити і не переплатити. Один із лідерів голосування – це є АТБ, тому я наразі тут. Хочу нагадати, що ваша підписка на канал, лайк під цим відео і мінімум 5 слів коментаря дає вам можливість прийняти участь у винній лотереї, таким чином виграти для себе безкоштовне навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Тому не зволікайте, а робіть цього. Давайте пройдемось. Нагадаю, що в АТБ наразі є досить гарні знижки. Якщо ви хочете щось напівсолодке з Європи, то сорту винограду Мускат є з зони Астія, регіону П'ємонт за 199 гривень. Наразі це 33% знижки. Це дійсно гарна пропозиція по ціновій категорії. І особливо, якщо її порівнювати в даному випадку з українським, з українським Асті фейковим, тим, яким немає нічого спільного з Асті, але по ціновій категорії ви бачите, що воно близьке. Тому це не розглядаємо, взагалі не купляємо, тому що це в даному випадку порушення закону. А якщо ми говоримо про європейське законодавство, купляємо оригінальні Асті, платимо 199 гривень, отримаємо масу емоцій. Далі для тих, хто хоче щось трохи сухіше, категорія Extra Dry, це, так би мовити, напівсухе. В даному випадку це Prosecco, сорт винограду Глера, 219 гривень, це 26% знижки. Продукт минулорічний, але якщо говорити про Prosecco, то більше інших варіантів не маємо. І, до речі, дуже цікаве порівняння, щоб ви розуміли, да? Якщо хтось хоче Lambrusco Дель Емілія за 163, то знову ж таки краще купити для себе Асті, додавши $1 до вартості, 1 євро. Таким чином ви отримаєте зовсім іншого рівня якості продукт. Далі у нас є позиція вдова Гільо, брют і солодке. 204 гривні, 204 гривні. Тут, як то кажуть, вибирайте, яке вам до вподоби з точки зору своєї категорії. Наступний елемент – червоне вино. Дуже гарне, я минулого разу його також рекомендував за 209 гривень, 2023 рік, два сорти винограду Сіра і Марселан, дуже апетитна етикетка, 14,5% алкоголю. Свіжий, до речі, розлив. Лютий 25-го року я б це вино навіть рекомендував купити більше на закладку, в тому числі, щоб воно довше витримувалося. Наступний у нас кандидат – це Шато П'єр з апеляційного Бордо 22-го року. Зверніть увагу, всього 144 гривні. Це, чесно кажучи, шар за 13,5% алкоголю. Це дуже-дуже дешево для того, щоб отримати максимум насолоди. І для прикладу, порівняння, да, чому я це не рекомендую по зрівнянню з цим, тому що це є Pinot Noir, маємо 12,5 алкоголю, 143 гривні, а тут у нас 13,5 алкоголю, тобто цей на голову вище по зрівнянню з Pinot Noir. Ось такі, як то кажуть, програми. Далі у нас за 143 гривні є Шардоне, просто з Франції, воно не є класифіковане, але за таку вартість і не вартує щось очікувати особливе. При цьому важливо, що для нас, що воно бутильовано 3 березня 25-го року, тобто врожай в середині 24-го року, 12,5% алкоголю буде максимально свіже, тому купляємо і насолоджуємося. Для любителів рожевого Португалія, 129 гривень. Не скажу, що вона максимально, як то кажуть, свіжа. Якби був вибір, то я б її не рекомендував, тому що вона врожаю 24-го року, це в кращому випадку, але інших рожевих вин нема, тому що цей іще буде на 6 місяців старший по віку, ніж цей. Тому, якщо ви, знову ж таки, любите рожеве, то варіантів, як то кажуть, купляємо з безвиходності. Далі в нас є також білий зайчик, Вінобранко з Португалії. 24-го року врожаю, 129 гривень, знижка з 31%, вартує уваги. Ну і звісно, давайте вже дійдемо до червоного, бо він найкращий кандидат в цій категорії. Чому? Тому що він просто потужніший, червоний, він має можливість довше зберігатися, а отже потенціал в нього більш буде ефектніший. Знову ж таки, вино, яке коштує в акції за 129 і, звичайно, 189 не вартує там очікувати якусь вино для довгого періоду зберігання, але враховуючи, що на вулиці буде зараз потепління, то, як то кажуть, до шашлику саме те. Поруч біля нього є серед сусідів Крокодил Крік, Каберне Савіньйон австралійський, 139 гривень по акції.
тут у нас історія, та, яку я найбільше не люблю, 12,5-14,5 алкоголю. Будемо надіятись на те, що в ньому все-таки є 13-ка, і це дає йому можливість бути гарним кандидатом. Хоча при цьому, якщо ми говоримо про білий крокодил Крік за 139 шардонешку, то цей точно вартує брати без сумніву, тому що він просто по періоду своєму свіженький. А отже, буде таким чином вас радувати. Так, любителі напівсолодкого Lieblingswein і Riesling з Rheingessen. Вони з однієї сторони однакової цінової категорії. Тут ви отримуєте класифіковане вино з конкретного регіону. Тут більш загальна, як то кажуть, територія. І той буде в даному випадку, я думаю, з суміші білих сортів винограду. Точно буде в якійсь мірі рислінг. Так, тут ми бачимо рислінг з одного сорту, а тут в тому числі мускат. Тобто цей може бути трошки більш ароматніший, але, повторюсь, я би цей вибір зупинив в даному випадку на цьому Rheingessen, тим паче 24 рік він буде більш ефектний з точки зору якості. Наступний чинник – це в нас Неро з Сицилії 23 року, 13 алкоголю, 124 гривні, просто шара. Купляйте італійський Неро, враховуючи на сьогоднішній день вартість вин, вона дійсно заслуговує увагу. Для любителів напівсолодкого, або я б навіть сказав щось між напівсолодким і напівсухим, а окрема категорія Амабіле. Регіон Пулія 99 гривень, а свіженька, бутильована в цьому році. Відсоток алкоголю маленький, але ціна смішна. Так само маємо історію з білим. Тобто, знову ж таки, це для любителів несухих вин. Далі, минулого разу ви мені писали багато про Кастіло де Веро. 23 рік, 13 алкоголю, 134 гривні. Зверніть увагу, це літрова пляшка. Ви знаєте, загалом я не люблю такі формати пляшок, але це та історія, де на природу саме те. І повірте, воно вас буде вражати, тому що літр вина за 134 гривні іспанського буде заслуговувати увагу. Але тут іще більш цікавий взірець є. Чому? Тому що це в нас є конкретно апелясьон Хумілія 23-го року, сорт винограду Монастирель, тобто ми бачимо більш досконалий, як то кажуть, його паспорт. При цьому, зверніть увагу, ще дешевше, 95 гривень. Тому купляємо, я б, напевно, це назвав один із фаворитів. Якщо ми говоримо про французькі два перші червоних вина, яка я назвав, і в тому числі це іспанське червоне, реально заслуговує великої уваги. Я думаю, що вам всім сподобається, 95 гривень, не зволікайте. І тут, до речі, є його білий брат Монтелаго, сорт винограду Айрен, 24 рік врожаю, також 95 гривень, бутильований 20 січня 2025 року. Так, максимально свіжий, білий. Я думаю, що достатньо буде, щоб він вас здивував. До речі, якщо ви хочете, наприклад, Каор від Добродару, зверніть увагу, що тут ціна не просто так низька. Тут об'єм пляшки всього 700 мл, тому врахуйте цей елемент, але знову ж таки, вам обирати, я би брав вино більш класифіковане. Нагадаю,